здійснює колектив «Диво Церкви Вознесіння Господнього» з міста Львова. Керівники Годі Тетяна і Стельмах Руслана. Під ваші обласки запрошую. Пісня «Побажання». Ми вмикаємо фонограму і тоді діти виходять. Так будемо працювати за кожну композицію. Дякую. Це буде так 17-18 година, все більше і більше львів'ян буде тут. І хочеться вірити, що цей рекорд ми точно поставимо. Знаєте, ще ніколи не вів захід концерт із морозом у руці. Дякую незнайомцям, які це морозиво подарували. Зараз буду ласувати, ну а зараз, власне, запрошую наших малесеньких діток і композиція «Віночок» у їхньому виконанні. Надівають, гуляють та співають в нашому
бачать, хлопцям ружать очі, часу не марнують, квіти народ. Первоцвіт не може й жити, діацинін заграє, айстра хоче лиш дружити, іріс душу віддає. Незабудка – це прохання, не забути ніколи, а троянда – це кохання, перший раз і назавжди. Дівчата наші, за ті квіти кращі, кожна я дівчина, квітка України, дівчата, як віночок в Україні ненькі, я в тому віночку, квіточка маленька я. А дівчата наші, за всі квіти кращі, кожна я дівчина. Молодці, вокально-хореографічний колектив «Диво». Дякуємо, дівчата. А так, так, так гордо, так гарно. От, і навіть спускається зі сцени, вже теж певні позиції. Молодці. Ну а зараз у нас буде наступний танець. Дітки у нас вже готові. Танець називається «За лісами, горами» в виконанні вокально-хореографічного колективу «Диво». Запрошую. Колектив «Диво», дякую вам величезне. Дівчатка, дуже
надихаючи такі... у вас такі композиції з дуже гарними словами, що можна не тільки дивитися, як ви танцюєте, а й, звичайно, слухати уважно слова пісень. Наступна пісня називається «Країна добра». Запрошує вокально-хореографічний колектив «Диво». Дивись, бігайте. Вставай, зараз подихайте. Тікайте зі сцени. Так, я так розумію, то зараз всі разом. Чи... Ага, ви давайте виходьте. Ого! Колективу «Диво» церкви Вознесіння Господнього з міста Львова. А тут дуже багато дітей. І однозначно, що вони вже знають, що таке справжня дитяча дружба. Отож, пісня «Танець дружба» у їхньому виконанні під ваші облески.
Ваші обліски, вокально-хореографічний колектив «Диво» Церкви Вознесіння Господнього міста Львів, керівник Тетяна Годій і Руслана Сельмах. Дива, дівчата, дякуємо вам величезне, а тим паче, коли в нас підростають такі гарні діти, ми у цьому впевнені ще більше. Молодці, дякуємо вам.